місцеве телебачення потрібне, безумовно. Але воно повинно мати класні новини. От заради новин, от я у всякому разі дивлюся це, новини і люди знакові, які є в будь-якому краї, в будь-якому місті, в якому регіоні. Оце дві такі речі, які мені цікаві. Я думаю, що останній час, все-таки хмельницьке телебачення, тому що я мав відношення до нього таке серйозне, воно розвивається, безумовно. Воно не може не розвиватися, тому що молоді люди, інше мислення, вже видно. Єдине, що втрачаються якісь речі, такі глибині в основі професії, особливо в режисурі. Взагалі, українському телебаченню як такому не вистачає режисури. Але, безумовно, те, що відбувається на моїй вулиці, на сусідній вулиці, те, що відбувається десь в районі, це завжди буде цікаво. І в цьому перспектива. Воно повинно бути, і воно буде. Обласне хмельницьке телебачення. Як кажуть у нас на Поділлі, щастя, здоров'я. Побачимося в п'ятницю.